Ось-ось настануть літні канікули, а з ним і Всесвітній день захисту дітей. Благополуччя та права дітей завжди в пріоритеті у дорослих. Але саме в цей день хочеться зробити для малечі щось особливе. Тим більше для тих, хто позбавлений батьківської любові. Андрій Яценко, директор будівельної компанії «Молодіжний житловий комплекс» з представниками благодійних організацій, запросили близько 400 вихованців з 9 шкіл-інтернатів з усієї області на циркове анімаційне шоу. Таке чудове свято, яке вже не перший рік, вже багато років поспіль напередодні 1 червня, Дня захисту дітей, відбувається для всіх сиріт Херсонської області. Діти поз'їжджалися зі всіх районів, де є інтернати, комунальні заклади, державні установи. Такі заходи вони допомагають дітям дійсно побачити, що є рядом дорослі, що є рядом ті, хто готовий допомогти. Діти зачаровано спостерігали за грою акторів цирку, дивилися мультфільми, фокуси та трюки з тваринами, вболівали за позитивних персонажів дійства, яким довелося долати труднощі, грали в інтерактивні ігри та вікторини. Мені подобалось, як собачка ходила на лапу. Мені подобався мультик і цирк. І, звичайно, окрім позитивних емоцій, всі хлопці та дівчата отримали приємні подарунки та солодощі. Крім духовного обогащення, яке отримали діти на цьому празднику, їх чекав ще сюрприз. Це було мороженое, це були прекрасні шарики і плюс ще подарунки, які готували діти різних стран. Свято відбулося у церкві християн. Організатори заходу діляться, їм вдалося відволікти дітей від буденності, викликати щирі та живі емоції. Діти є діти. Я думаю, что они не очень сильно отличаются от других детей, потому что они также реагируют. В принципе, вообще вся программа построена на том, что ты ожидаешь определенной реакции, и ты ее получаешь. Поэтому замечательная публика была сегодня. Юлія Данилевська, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».